Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до новин. Як оптимізувати сільську шкільну освіту в об'єднаних територіальних громадах? Та як керувати мережею дошкільних та шкільних навчальних закладів? Відповідь на це питання намагались дати учасники тематичного прес-клубу. Реформа децентралізації, яка дала чимало повноважень громадам на місцях, водночас виявила численні проблеми в сільській освіті. Про це заявили учасники заходу. Оптимізація шкільної мережі дійсно стала таким дуже серйозним викликом для громад. І з одного боку громади очікували такі повноваження, управлінські повноваження, фінансові, а коли їх отримали, то перше, що вони так, якби спадок, да, такий у них, вони подивилися, яка у них мережа шкільна, скільки грошей забирає освіта, хтось ще подивився, яка якість цієї освіти. У нас дуже часто роблять ремонти директорських кабінетів, холів, спортзалів, фарбуванням стін у нас займаються, хоча не інвестують в підвищення кваліфікації перед підготовку освітян. У нас немає директорів шкіл фактично, які володіють іноземною мовою. У нас відсутня проєктна діяльність в органах управління освітою. Про зниження рівня викладання в сільських школах говорили й самі освітяни. Виконуючи обов'язки директора обласного департаменту освіти, серед причин цієї тенденції назвала малокомплектність шкіл та погане кадрове забезпечення. Сьогодні у нас є ще школи, в яких вчитель є універсалом, і маючи один фах за дипломом, він викладає декілька предметів. На жаль, це не є якісним викладанням. З цією метою створюються опорні навчальні заклади. Саме створення опорних шкіл та впровадження інклюзивної освіти – основні зміни, які впроваджуються в Україні вже з вересня у межах програми «Нова українська школа». На Миколаївщині працювати за цим проектом готові вже 100 навчальних закладів. За словами Олени Удовиченко, особлива увага звертається на учнів з інвалідністю. Створюються всі необхідні умови для їхнього навчання, а вчителі отримують необхідну методичну підготовку. Зараз іде процес в нашій області, як в інших областях України, по створенню інклюзивно-ресурсних центрів. Ті, які будуть допомагати батькам і дітям визначити форму навчання і здійснити психологічний, методичний супровід цих дітей. На думку співавтора закону про освіту Тараса Кременя, держава робить все для реформування, гальмують процес на місцях. В державному бюджеті цього року на старт нової української школи виділено понад 1 мільярд гривень, які треба вже починати освоювати. На превеликий жаль, на рівні міста у нас не прийнято рішення стосовно виділення додаткових коштів на нову українську школу. Переглянути своє ставлення до освіти, на думку експертів, повинні і в об'єднаних територіальних громадах. Там нарешті повинні визначитись, перекласти всю відповідальність за школи та десятки на плечі ще діючих райдержадміністрацій, чи все-таки запроваджувати реформу освіти самотужки. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І нагородження переможців конкурсу малюнків на тему збору батарейок відбулося у загальноосвітній школі номер 34. Діти не тільки малюють, а й самі другий рік поспіль приносять відпрацьовані батарейки до школи, на території якої встановлені спеціальні контейнери. Яна Озерова, як і її однолітки, взяла участь у конкурсі дитячих малюнків на тему збору відпрацьованих батарейок, який розпочався рік тому. Сьогодні її твір серед кращих. Я зобразила батареї, які щасливі, тому що їх використовували по назначенню, тим більше, що їх не можна вибросити в мусорник. Їх треба принести в спеціальне місце, щоб їх там переобработали, щоб потім використовувати їх заново. Педагоги впевнені, через малюнок молодшим школярам легше зрозуміти необхідність збереження навколишнього середовища. Для дітей молодших класів, от саме через роботу, через малювання, вони краще сприймають цю інформацію, її не просто сприймають, а краще її відтворюють. Конкурс організували члени громадської організації «Центр екологічної просвіти». Вже кілька років вони займаються окремим збиранням відпрацьованих елементів живлення і саме задля популяризації цієї екологічної ідеї влаштовують подібні заходи. За это время мы собрали 4,5 тонны. Из этих 4,5 тонн, когда нас начало поддерживать управление экологией, буквально начали работать так интенсивно, а не от случая к случаю, то мы собрали за полтора месяца 1600 килограмм, которые мы отправили в Экоднепр, общественная организация.
У цьому конкурсі малюнків брали участь 20 учнів початкової школи. Для всіх малюків організатори підготували подарунки – блокноти з зображенням батареїк, наліпки з веселими малюнками та солодкі призи. А переможниця, третьокласниця Софія Міщенко, отримала ще й яскраву краватку. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось вже за півгодини. Залишайтесь з нами.